Уряд підготував велику загрозу для найманих працівників, скерувавши у Верховну Раду України проєкт закону про працю номер 2708. Цей проєкт значно звужує і обмежує права найманих працівників. Профспілки виступають рішуче проти цього законопроєкту і проводять завтра по всій Україні акцію під назвою «Хвиля гніву». У місті Тернополі ми збираємося в Українському домі «Перемога», де обговоримо цю проблему, приймемо відповідні резолюції, а потім пішою ходою підійдемо під стіни обласної державної адміністрації для того, щоб публічно висловити свій протест проти намірів уряду.